доброго дня. На годиннику 17:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 20 осіб зібрались під стінами головного управління Нацполіції області на всеукраїнську акцію «Захист країни – не злочин». Про це Суспільному розповів організатор акції у Хмельницькому Єгор Денісов. За його словами, основна вимога – не допустити ув'язнення 16 людей, яких підозрюють в обстрілі автобуса під Харковом 27 серпня. Зараз на екрані ви бачите, як усе відбувалося. До мітингувальників вийшов начальник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Руслан Герасимов, якому активісти передали колективне звернення. Зокрема, у тексті йдеться про припинення переслідування українських патріотів, ветеранів та волонтерів, а також про необхідність проведення перевірки діяльності організації «Патріоти за життя» в Хмельницькій області. У коментарі Суспільному заступник начальника поліції Харківщини Сергій Чиж сказав, що слідство у цій справі ще триває. І зараз поліція встановлює усіх учасників події під Люботином на Харківщині. 14 учасників, які з міста Дніпра, також 2 учасники з міста Харкова. Слідчими в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано даних осіб з метою проведення з ними слідчих дій для того, щоб доказати чи спростувати причетність даних учасників до даних подій. На даний час уже учасникам оголошені підозри, звернення клопотання до суду, судом обрано міру запобіжного заходу 16 учасників, взяття під варту до 2 місяців. Зараз є час, щоб провести якісно слідство і встановити причетні всіх, не лише 16. Нагадаю, ввечері 27 серпня під Харковом обстріляли автобус із представниками організації «Патріоти за життя» політичної партії опозиційної платформи «За життя». Поліція кваліфікувала обстріл автобуса як хуліганство та замах на вбивство 2 і більше осіб із хуліганських спонукань. На Хмельниччині за минулу добу зафіксовано 169 нових випадків захворювання на COVID-19. Нових офіційно зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19 станом на цю годину немає. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 2764 підтверджених випадки COVID-19 – одужала 1458 осіб та зафіксовано 56 летальних випадків. Ми продовжуємо випуск новин. 90 вихованців Богданівецького дошкільного навчального закладу Вербиченка Хмельницького району залишаються вдома, бо садок зачинений. Більшість батьків змушені возити дітей із собою на роботу або залишати під наглядом родичів, сусідів або старших дітей, розповідає місцевий житель, батько дошкільника Олег Бондар. Чому заклад у зеленій зоні досі не працює, з'ясовувала Світлана Поробок. Дошкільний навчальний заклад у селищі Богданівці Хмельницького району 1 вересня не відкрився. Маму 4-річного Макара Ірину це не влаштовує. Жінка каже, вона та її чоловік працюють і не мають родичів, які б наглядали вдома за хлопчиком. Бабуся з собою на роботу бере. От якщо чоловік вихідний, він з ним може посидіти. А так, ну, як другий раз на сестру залишаю, якщо в неї є можливість. Але дуже тяжко, дуже хочеться, щоб садочок відкрився, бо дуже тяжко. Батько 2 дітей Олег Боднар каже, садок не працює від початку карантину. І коли він та дружина вийшли на роботу, за молодшим сином більше 3 місяців наглядав старший, йому 10. Чоловік каже, хвилювалися на роботі за обох і відкриття садка чекали з нетерпінням. Олег додає, заклад мав приймати вихованців серпня та не відкрився досі. Слухаємо це вже від початку літа. Про те, що відкриємося через місяць, через два, І от вже, вроді, 1 вересня, аналогічно, ну всі районні садочки відкрилися, навіть ті, які так само були закриті до цього часу. Садок не відкрили 1 вересня, пояснює завідувачка Людмила Нищак, бо в серпні захворіла одна із працівниць закладу. Вона була контактною особою з
людьми, які захворіли на коронавірусну інфекцію. Тому було прийнято рішення утриматись з відкриттям дитячого садочка на 1 вересня. Я знаю, що ми поступаємо правильно. Медична сестра дитячого садка Наталія Загородня розповідає, працівниця захворіла на свята в 20-х числах серпня і відтоді на роботу не ходила. Потрапила в стаціонар лікарні з двостороннім запаленням легень. Томографія легень та 2 ПЛР-тести коронавірусу в жінки не підтвердили. Всі працівники, з якими вона контактувала, почуваються добре. Коли відкривати садок, каже завідувачка, вирішили запитати в батьків. Олег Боднар говорить, більшість голосів батьків ухвалили розпочати навчально-виховний процес в закладі 7 вересня. Однак, каже, за день батьки отримали від вихователів повідомлення. Враховуючи рекомендації сімейного лікаря щодо епідеміологічної ситуації, що склалася в нашій місцевості, зачекати з відкриттям ще 14 днів. Я боюсь, просто 7 числа він не відкриється. Ні 7-го, потім ні 14-го, ні, я не знаю коли. Сімейний лікар Раїса Парфенюк підтвердила, рекомендувала зачекати з відкриттям садка, бо в 3 родичів хворої працівниці садка виявили COVID-19, у 2 підозри на зараження коронавірусом, 5 хворіють на пневмонії. У мене в однієї, у Хмельницькому районі, найбільше лікується пацієнтів з коронавірусною хворобою. Кажу чітко цифри, які. Мною висунено діагноз коронавірусна хвороба 17 пацієнтам. На даний період я лікую амбулаторно 9 коронавірусних хворих. Батьки ж наполягають, садок має працювати. Ірина, мама дошкільника Макара, каже, якщо заклад не запрацює, їй доведеться розраховуватися з роботи. Для мене це дуже велика проблема, бо чоловік працює, я на роботі. Сільський голова Анатолій Матюхін говорить, офіційних підстав не відчиняти дошкільний заклад немає, тому телефонує завідувачці та каже, садок має відкритися завтра. Завтра я особисто 8 годин в садочку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У вишах обласного центру змінилися умови проживання та відвідування гуртожитків через пандемію коронавірусу. Так, до прикладу, у Хмельницькому університеті управління та права окремо облаштували вхід та вихід із гуртожитку, розповідає проректор вишу Володимир Хіміч. А у педагогічній академії заборонили вхід до гуртожитку батькам та родичам студентів. Які ще діють заходи безпеки, дізнавалась Діана Колесник. До гуртожитку Хмельницького університету управління і права поселення триває досі. При вході тут виміряють температуру, в санвузлах розставили антисептичні засоби для обробки рук, працівників гуртожитку забезпечили одноразовими масками. Мешканці гуртожитку мають право знаходитись без масок лише у кімнатах, розповідає студентка університету Марина Єльченко. Додає, перед поселенням провели інструктаж. Ходити в масках, обов'язково все витирати, протирати, мити руки, виходячи з гуртожитку теж в масках. Володимир Хіміч, проректор з економічної та адміністративно-господарської роботи Хмельницького університету управління і права імені Леоніда Юськова, розповідає, що гуртожитки всім необхідним облаштували за кошт навчального закладу. Надалі ми все-таки розраховуємо, що обласне керівництво, зараз ми перебуваємо в діалозі саме з департаментом освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, буде сприяти нам виділені коштів з обласного бюджету, і ми вже зможемо повністю покрити всю потребу, яка є необхідною. Завідувачка гуртожитку Світлана Шимчук каже, гуртожиток розрахований на 300 місць, а проживати в кожній кімнаті може по 4 людини. Відповідно до рекомендацій МОЗ України, в гуртожитку є місця для оброблення рук, дезінфектори, антисептики стоять. Також налаштували вхід-вихід в гуртожиток. Додає, що відвідування в гуртожитках сторонніми суворо заборонено. Виняток складають батьки і близькі родичі студентів. Це гуртожиток Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Оселення в ньому вже закінчилось. В коридорах та в холі тут зробили розмітку для дотримання дистанції. Через карантин умови проживання цього навчального року зробили суворішими, розповідає проректорка вишу Валентина Слюско. Не пускають до гуртожитку батьків та родичів. Для гуртожитку в нас було закуплено всі дезінфікуючі засоби, які потрібні. Були закуплені миючі засоби усі, були відремонтовані і поміняні всі крани, всі зроблені ремонтні роботи. Діана Зацепіліна, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Каже, за власний кошт закупила маски та додатково антисептик. Особисто я придбала цілу упаковку 50 штук масок. Я придбала для себе, а також в мене є антисептики, як рідкий, так і густий. Медична працівниця гуманітарно-педагогічної академії Ольга Остапчук каже, що в приміщенні гуртожитку облаштований ізолятор на випадок виявлення в студентів підозри на COVID-19. У нас, звісно, є свої алгоритми дій,
При зверненні, скажімо, в медпункт, коли при вимірюванні температури вона є підвищеною, звісно, що висока температура, то її збиваю, розпитую дитину про її присутність, з ким вона спілкувалась і так далі. Ось, ну і, звісно, телефонуємо тоді до сімейного лікаря. І в першу чергу повідомляємо батьків, якщо є підвищення високої температури. Ось, ну а потім згодом, уже якщо ситуація є саме критичною, викликаємо швидку допомогу і відправляємо дитину до інфекційної лікарні. За словами проректорки академії Валентини Слюсько, облаштували гуртожиток до карантинних вимог за кошти навчального закладу. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.